На площі Героїв Євромайдану в Тернополі на мітинг реквієм зібралися більше сотні людей. Священнослужителі відправляють панахиду за загиблими під час Революції Гідності. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, імені повсякчасне віки віків. Вшанувати Героїв Небесної Сотні прийшли переселенці з Маріуполя. Серед них – Світлана Дементенко. Дуже важливо пам'ятати, що зробили ці люди для нас, для нашої свободи, і що до сих пір роблять наші захисники. Далі загиблих на Майдані вшановують хвилиною мовчання. Перед присутніми на мітингу реквіємі виступив батько загиблого Героя Небесної Сотні Устима Голоднюка Володимир. Сьогодні не день жалоби. Рівно 10 років тому наші діти вийшли на Майдан і створили прецедент. Ми відродили націю. Цей день треба пам'ятати і шанувати як величний день. День пам'яті в нас буде 20 лютого. Я хочу, щоб ви нагадали своїм друзям, що сьогодні не тільки введення, сьогодні воскресіння України. Дякую всім, хто прийшов. Дякую всім, хто шанує. Дякую всім, хто бореться там на сході. Дякую всім, хто бореться тут, в тилу. Слава Україні! Героям слава! До пам'ятника Героям Небесної Сотні поклали квіти та лампадки. Прийшли помолитися на площу і подружжя тернополян Віктора та Дарії Корнеюків. Вони кажуть, під час подій Революції Гідності активно допомагали тим, хто вийшов на Майдан. Ми гроші збирали, молилися кожен раз. Дуже шкода, що такі молоді люди, патріоти України, і загинули так. Ну, але вони відстояли нашу незалежність. І зараз наші воїни також відстоюють нашу незалежність. Вшанувати Героїв Небесної Сотні прийшов і тернопільський художник Ігор Зілінко. Любов, пошана до дітей, які взяли на себе велику відповідальність, місію, які проявили неабияку мужність. Нагадаю, серед Героїв Небесної Сотні – 7 жителів Тернопільщини. Усім їм посмертно присвоїли звання Героя України. Матір Тараса Слободяна Марія каже, українці зобов'язані пам'ятати тих, хто загинув за незалежність. Легше не стає і не стане. Казала, коли Костенка, мама з Дубриця, казала, легше може стати, якби дитина прийшла жива. А так легше, чи 5, чи 10 років, воно все рівно важко. І це вже наш біль, наше горе до самої смерті. Основне нам швидшої перемоги. Швидшої перемоги, щоб, кажу, не гинули наші хлопці, дівчата. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопіль.